Вітаю! Ви дивитеся ті ще новини на Медіа Інформ. Не пройшло і тижня. Павло Клімкін тільки у вівторок гостював у Одесі. Але вже в п'ятницю знову відвідав наше місто. На цей раз ціль візиту – міжнародний форум, на якому обговорювалась безпека та майбутнє Чорноморського регіону. Довгий час тема чорноморської безпеки, як і взагалі питання оборони, залишалась на задвірках порядку денного української влади. Події весни 2014 року перевернули уявлення про це питання. Виявилось, що працювати у цьому напрямі потрібно не тільки багато, але й швидко. Чим зараз і займаються наші політики? Наприклад, лише декілька днів тому на американському есмінці України і США провели черговий раунд переговорів. І позиція зарубіжних друзів вселяє оптимізм. Я впевнений, що так само колись будемо стояти на палубі українського есмінця, і не тільки в Одесі, а й в Севастополі. От саме до цього маємо прагнути. Саме для ще більшої консолідації та розуміння спільності намірів та цілей були зібрані перші дебати на тему об'єднання України, Чорноморського регіону та трансатлантичних партнерів. Треба підкреслити, що Чорноморське море повинно бути у першу чергу морем добробуту. І, на жаль, цей підхід не розділяється нашими сусідами, про якого і говорив український міністр. У дискусії прийняли участь не тільки представники України і Грузії, а й партнери з Болгарії, США, а також ЄС. І хоча теми розмов були різні, першочергову увагу приділяли вільному мореплавству у Чорному та Азовському морях. Росія блокувала Крим, блокувала Керченську протоку, Зміїний острів та Одеси. Це удар по українській економіці, і нам потрібно робити рішучі кроки або щось з цим робити. У найближчих планах причорноморських країн це створення єдиного оборонного блоку. Для цього, очікує, при підтримці США вже будується єдиний оперативний центр ВМС України. Подібні вітчизняні міжнародні центри планують будувати і надалі. Розуміючи ситуацію, багато людей, які давно живуть у Криму, починають усвідомлювати, що російська окупація – це шлях в нікуди. І вони теж знають, що Росію потрібно примусити до переговорів у цьому питанні. Але головною проблемою у цьому питанні є окупований Крим, який Росія перетворює у військову базу. За деякими даними, на півострові планується дислокувати базу для ядерної зброї. Всі ці фактори роблять справу повернення Криму дуже і дуже важкою. Не менш важливим питанням був і розвиток економічного співробітництва між країнами. І перші кроки вже зроблені. Нещодавно був підписаний безвізовий режим з Грузією. Договори про розширення торгівлі з Румунією та Молдовою. Робота у цьому напрямі важлива для нашого міста, яке від таких покращень тільки виграє. Одеса бореться за те, щоб повернути в Одесу заход пасажирських лайнерів, круїзних лайнерів. Для нас це дуже важливо. Це туристи, це робочі місця і так далі. Без того, щоб туристичні компанії, туристи, знали, що це безпечно, це становиться невозможно. Наші договоренності з городами побратимами, Геною, Марселем, які готові сьогодні розглядати нас і включати нас в ті маршрути туристичні, упираються в тому числі в вопрос, а безпечно ли це. Подібні дискусійні форуми планують проводити щороку. Тим самим окреслити пріоритетні напрями і поступово спільними зусиллями досягти поставлених цілей. Як би там не було, але відчувати себе безпечно хоче кожна з країн. Звинувачення про жорстоке поводження з дітьми в Одеському центрі соціально-педагогічної реабілітації не згасають. Ось тільки якщо раніше були тільки слова, зараз в хід пішли і докази. Ось такі ті ще новини. Насильство, жахливі умови і камери у вбиральнях. Так саме описала в своєму пості в Фейсбуці проживання дітей в Одеському центрі соціально-педагогічної реабілітації активістка Зоя Мельник. Ці звинувачення підняли неабиякий галас у суспільстві. Ще вчора керівництво центру і представництво департаменту по справам дітей з обуренням заперечували ці звинувачення, наводячи свої аргументи. На противагу їм активістка розповіла те, що бачила сама. Так, коли вона посеред ночі привела маленьку дитину до центру, реакція працівників була просто шокуюча. Чого ти така грязна? Тобто цей дитина бідний вжався. Тобто вона вже от довіряє зрослим, вона вже йде за ручку, їй вже спокійно, що її ніхто не буде обіжати. Тут заходить і таке уніження. Потім, може, у тебе вши є, починає її там роздівайся, це все прикрикиває, це все як, ну, як будто якомусь заключеному. Маша одна з дітей, яка перебуває в цьому центрі. Ще з дитинства вона пережила чимало насильства.
насильства зі сторони свого відчима. Думала, що потрапивши до центру, цим знущанням прийде кінець. Але, як виявилось, рано раділа. Каже, що в центрі відчуває себе ув'язненою, а замість реабілітації кожного дня має терпіти крики, причому без наявних причин. Умови життя ж взагалі схожі на свинарник. Навіть їдять вони з брудних тарілок, які лежать на підлозі. Але найжахливіше те, що поскаржитися нема кому. Ми дзвонім по п'ятницям 15-20 минут. Тобто ми навіть нормально не можемо поговорити з рідними. Якщо нам дійсно як-то плохо, ми не можемо розказати, тому що рядом стоять сотрудники. І якщо ми щось не так скажемо або розплачемося рядом з чоловіком рідним, вони запрещають нам просто, щоб ці люди к нам приходили. Всі обвинувачення стосовно центру Маша підтримує. Але ось щодо камер, які створили найбільший резонанс у суспільстві, зізнається, що у вбиральнях їх ніколи не було. Поліцейські, які приїхали перевірити дані, також їх там не знайшли. А апаратура, яка була в коридорах і кімнатах, вже як півроку не працює. А заборону на дзвінки в поліції вміло інтерпретують. Попередньо можна сказати про те, що в центрі існує затверджений порядок спілкування вихованців з рідними, які погоджуються також із службою у справах дітей. А також обмеження користування засобами зв'язку під час навчального процесу. Для того, щоб повністю розібратися з цією ситуацією, потрібно чимало часу. Але наразі поліцейські мають намір з'ясувати, чи були порушення. Якщо знайдуться підтвердження, то обов'язково будуть відкриті кримінальні справи. Одеса – це місто, у якому традиційно вдало впроваджуються соціальні ініціативи, які потім за основу беруть по всій Україні. Що і як у нас працює зараз, приїхала познайомитися перший заступник Міністерства юстиції України Олена Сукманова. Олена Сукманова розпочала одеське турне з дитячого кінофестивалю «Живого кіно». Тема була більш ніж актуальна – «Стоп-булінг». 67% школярів сьогодні є учасниками цього явища. Змінити сумну статистику як на законодавчому, так і на психологічному рівні намагається Міністерство юстиції. Так, з їх ініціативи був створений проект «Від мрій до дій», що дозволяє різним організаціям у регіонах долучатись до боротьби з булінгом. Одещина не стала виключенням. Коли школа, наприклад, органи освіти залишаються наодинці з цією ситуацією, коли є в окремих навчальних закладах, наприклад, на рівні педагогічного колективу усвідомлення цієї проблеми, але немає якихось ресурсів, щоб працювати з цим, це важко. Ми можемо казати тільки оголошувати про проблему. Боротьбі з цькуванням у школах теж у останні роки приділяється багато уваги. Навіть з'явився закон, за яким булери, діти, які принижують однолітків, можуть отримати серйозні штрафи або декілька діб виховних робіт. Але починати викорінювати настільки масштабне та системне явище потрібно все ж таки з голів як дітей, так і дорослих. Почали глибше проникати в цю суть, в чому проблема. Оказалось, що проблема не в самому ребенке, а в той соціальній ситуації розвитку, в якій він знаходиться. За ініціативи Мін'юсту дітлахам показали іншу сторону медалі. Неприємний запах, обідрані стіни та небо у клітку. Так виглядає майбутнє малолітніх правопорушників, що проявляють агресію до однолітків, крадуть чи влаштовують розбій. Серед відвідувачів – школярі з різних навчальних закладів вікою 10 до 18 років. Вони мали змогу на власні очі побачити, які умови у ізоляторі, та порівняти їх зі школою або власним будинком. Екскурсія проводиться також у рамках проєкту «Від мрій до дій». Окрім цього, Мін'юст проведе експеримент щодо створення практики медитації, за допомогою якого сторона потерпілих дітей та винуватців домовлятиметься через батьків. У майбутньому планується внести медитацію у законодавчі норми. Якщо батько постраждалої дитини і батька, яка знущалася над дитиною, намагаються домовитися між собою, це є медіація. Сьогодні ми хочемо цю медіацію зробити таким рангом законодавчого поля. У нас є законопроект про дитяче правосуддя, і на базі цього експерименту ми хочемо зробити законодавчу норму щодо медіації. Від побаченого діти залишились під великим враженням. Тепер, швидше за все, перш ніж познущатись над слабкими однолітками, кожен з них подумає, а чи потрібно через 5 хвилин самоствердження ламати собі життя. Кабінет міністрів України підтримав наміри Міністерства охорони здоров'я створити новий вуз –
Національний медичний Одеський університет. У відповідному розпорядженні йдеться про утворення такої установи шляхом реорганізації та злиття Одеського медина і Кримського державного медичного університету. У документі відзначається, що реорганізацію здійснюватимуть в межах бюджетних призначень. Також повідомляють, що студентам, які здобувають вищу освіту в цих вузах, продовжать навчання в новому університеті. Для Одещини, як прикордонного регіону, проблема охорони рубежів, а як наслідок державної безпеки, далеко не порожній звук. Досягти якісно вищого рівня у виконанні цієї задачі покликана нова міжвідомча група, про створення якої і оголосили у п'ятницю. Принципова відмінність новоутворення в тому, що в один аналітичний колектив будуть зібрані фахівці вітчизняних правоохоронних органів під егідою міжнародної місії EUBAM. Необхідність такого кроку продиктована перш за все тим, що в умовах війни, в стані якої де-факто знаходиться Україна, прикордонні ризики завжди дуже високі, тому вкрай необхідна консолідація зусиль. Коли ми вместе, ми сильніші, ніж коли ми порознь. Мы консолидируем наш опыт, мы источники информации, проявляем доверие друг к другу. Поэтому результаты совместных усилий всех четырех служб, пограничной службы, службы безопасности, фискальной службы, национальной полиции, будут намного лучше, чем результаты, достигнутые каждой из служб по отдельности. Передбачається, що нова міжвідомча група стане майданчиком для оперативного обміну інформацією, допоможе визначити актуальні загрози та підготувати пропозиції щодо заходів з їх мінімізації. Першочергова увага буде приділятися особливо тяжким злочинам. Вживаються спільні заходи з протидії таким явищам, як нелегальний обіг зброї, вибухових речовин, хімічних, біологічних, радіоактивних, ядерних матеріалів, тютюнових виробів та спирту. Створення такої міжвідомчої аналітичної групи – це поки пілотний проект. В разі її успіхи на Одещині. Планується поширити досвід в інших регіонах України. Під час заходів, пов'язаних з підписом протоколу, пролунало багато слів про плани спільної боротьби. Але поки вони виглядають більше як мрія. Адже ані керівництво EUBAM, ані правоохоронцям у конкретні дати або якісь інші зрозумілі маркери оцінки можливих результатів роботи групи озвучені не були. Деякі терміни, які ми часто чуємо, починають втрачати свій первісний зміст за рахунок їх повторення з різних трибун та під різним соусом. Проте реформи нехай повільно та зі скрипом все ж таки просуваються. В рамках змін у сфері охорони здоров'я при посиленні ролі місцевих рад в Одесі відремонтована амбулаторія одного з найбільших центрів первинної медичної допомоги. Амбулаторія європейського рівня відкрилася на базі Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 4. Тепер жителі Київського району зможуть побачити різницю, причому, що називається, з порога. Нові меблі, хороший ремонт, сучасна пожежна сигналізація, навіть система опалення оновлена. Що ж стосується кабінетів лікарів, то тут теж все на вищому рівні. Всі вони оснащені всім необхідним обладнанням, починаючи від дерматоскопів і закінчуючи глюкометрами, а також швидкі тести на ВІЛ та вірусні гепатити, що значно підвищить якість надання медичної допомоги. В связи з внедрением реформи, которая действительно вот показывает свои позитивные плоды, жалобы от населения на оказание качества медицинской помощи уменьшились, я бы сказала, на процентов 25. Крім цього, в амбулаторії впроваджена і успішно функціонує електронна реєстратура, завдяки чому пацієнти самостійно можуть записатися до лікаря на зручний для них час, що дозволило мінімізувати чергу в реєстратурі. На экране для удобства пациента всегда есть информация о каждом докторе, который здесь принимает, его график работы. Можем видеть, сколько у него на этот день записано людей и сколько свободных мест. Поэтому нашим пациентам сегодня не нужно стоять в регистратуре,
создавать эту очередь. Центр первинної медичної допомоги номер 4 має 7 сімейних амбулаторій, які знаходяться в різних куточках Київського району. Всі вони найближчим часом будуть приведені до європейських стандартів. Я думаю, що в этом году город планирует открыть еще таких 3 центра в Киевском районе. Самая главная задача – это шаговая доступность. Важно, чтобы жители Киевского района могли быстро попасть в комфортные условия и выздоравливать. Пацієнти, завітавши до нової амбулаторії, здивовані змінами. Багато з них вже підписали декларації з лікарями цього відділення, тому не приховують своєї радості. Когда заходишь сейчас в это помещение, да? То вот эти страхи автоматически уходят. Вот так светло, по-доброму. И вот знаете, ощущение комфорта і уюта. І про болезнь починаєш медленно забувати. Неспішно, але впевнено, медичні установи змінюються на краще. Зрозуміло, що все відразу і одночасно це зробити неможливо. Жоден бюджет такого не витримає. Але головне – не зупинятися на досягнутому. Не була бажаною, так пояснила 24-річна мешканка Балтського району вбивство своєї новонародженої дитини. Як з'ясувалося, дівчина була довгий час в гостях у родичів в Подольську, де й народила в домашніх умовах. У лікарні сказала, що у неї був викидень. Ось тільки лікарі засумнівалися в правдивості слів і повідомили в поліцію. Після розтину тіла дівчинки, яку мати закопала в городі, судово-медичні експерти встановили, що немовля народилося доношеним. А попередньою причиною його смерті стало удушення, викликане перекриттям дихальних шляхів. Жива, плакала, я взяла, замотала, надягла на голову пакет, отрізала пуповину дитині і замотала в пелёнку. Потім пакет і пішла закопала. Дитина ще була жива, коли ви були закопували? Так. За вказаним фактом було розпочато кримінальне провадження. Передбачено статтею 117 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство матері новонародженої дитини. Весна, мабуть, у всіх народів – це пора року, пов'язана з оновленням та пробудженням природи. Квітів ще немає, але вже дуже хочеться яскравих фарб. Зарядитися позитивними емоціями і порадувати себе можна на виставці фіалок. Ось такі ті ще новини. Більше 3000 сортів різних рослин і відтінків – великі і маленькі, білі, рожеві і червоні, а деякі – і зовсім незвичайні. Чергову виставку фіалок селекціонери Одеської області присвятили приходу весни. Більшість представлених експонатів унікальні. Ну, в основному з роду гесніріїв. Це фіалки, ну, у кого-то є там стрептокарпуси, бігонії, калерії. Епістії, вот такі вот маленькі растіння, вот это мінічки, вони каскадом цвітуть, дуже красиво, є красні, голубі. Ці теж вот колумнеї, вони всі відносяться к роду гесніріїв. Сполох інтересу до цих незвичайних квітів почався ще з кінця 20-го століття. І коли бачиш цю красу, то розумієш, чому інтерес до фіалок тільки зростає. Найбільшу увагу привертають, звичайно ж, мініатюрні види. Здавалося б, за ними потрібен особливий догляд і постійна увага, але селекціонери заспокоюють. Все дуже просто і легко. Дуже легко, головне, постійно, щоб були однакові умови, однакова температура, желательно, світ. Нет, полив, тогда все нормально. Они отличаются, в общем-то, размером только, так в уходе одинаковы. Специально селекционеры вырабатывали сорта с маленькими розетками. Ну, соответственно, у них цвіти, звісно ж, не такі крупні, як у фіалок стандартів. Кожен з представлених квітів унікальний. Знайти два схожих досить складно. Більшість рослин можна купити собі або коханій жінці. Однак організатори запевняють, виставка не комерційна. Колекціонери просто хочуть познайомити одеситів з життям і великою різноманітністю, а також поділитися досвідом. Відвідувачі в захваті. Дуже красиве рослинне дарить щастя, любов. В преддверии такого международного дня женского
Любая женщина будет рада такому красивому букетику, который будет цвести постоянно. Я их очень люблю, я с ними разговариваю, я с ними общаюсь, поэтому я очень-очень рада, что я пришла сюда, я получила море позитива просто от них, просто потому что я зашла, просто потому что я их посмотрела. Виставку можна буде відвідати в торговому центрі «Новий привіз» на 4-му поверсі до 9 березня. Так що у чоловіків є час вибрати незвичайний, а головне – гарний подарунок для своїх милих дам. Та й взагалі не пропустіть нагоду доторкнутися до прекрасного. Ви дивилися ті ще новини на «Медіа Інформ». Президентська гонка залишилася без одного бійця. Андрій Садовий зійшов з дистанції. Про це у програмі «Інший Кисельов» відразу після нашого випуску. Телефон нашої редакції 737-7016. Телефонуйте та повідомляйте. Також ви можете подивитися наші сюжети і програми на нашій сторінці Facebook і на сайті телеканалу «Медіа-Інформ.ін.UA». Дякую, що були з нами, вдалих вам вихідних та гарного настрою. Побачимось!